В Україні сьомий рік гібридної війни. Нас будуть збирати нові російські автомобілі. І ця кацапська хня буде коштувати понад чверть мільйона. В середній комплектації буде кондиціонер. 2021 рік на вулиці. Кондиціонер в принципі має бути в кожній комплектації нової машини. Двигун 1,7 літра, ще від прапрадіда, потужністю 80 коней. Літрові малолітражки вже мають більшу потужність. Ну і головне, це російське ГЕ буде збиратись і продаватись в нас в Україні. На сьомий рік гібридної війни, коли вгробили всі законопроекти про доступне розмитнення. Хто зробить передзамовлення, вартість якого 3700 гривень, обов'язково отримують подарунки. Тобто дебілам подарують коврики, умивач, лопату і трос.